Сьогодні п'ятниця, 8 лютого, в ефірі телеканалу «Пирятин новини», у студії Олександр Луценко, мої вітання, і сьогодні ми розкажемо вам про таке. В Україні стартує монетизація субсидій, у Пирятині реформують військкомат і знизилася захворюваність на грип. А тепер подробиці. В Україні через місяць, уже в березні, стартує монетизація субсидій. Реальні кошти поки що отримують лише пенсіонери. Діятиме система монетизації субсидій за певними правилами. Той, хто невчасно заплатить за комуналку, буде позбавлений права на відшкодування. З 1 березня житлові субсидії будуть надаватися отримувачам субсидій готівкою. Тобто сума субсидій виплачуватиметься грошима безпосередньо громадянам. Готівкова форма буде застосована до тих людей, яким субсидія призначена на поточний опалювальний період, починаючи з жовтня-грудня 2018 року. Таких домогосподарств на сьогоднішній день у нас 3 мільйони 742 тисячі 75. Вже в березні 2019 року ці домогосподарства отримують готівкові кошти у розмірі призначеної їм субсидії за лютий місяць, що в середньому складає приблизно 1500 гривень на одне домогосподарство. Аналогічні виплати вони отримують в квітні 2019 року, а також у травні, тобто до кінця опалювального сезону, після чого буде їм здійснюватися перепризначення субсидії на новий рік, починаючи з травня місяця 2019 року. У Пирятині хочуть реформувати військовий комісаріат. Він буде виконувати функції сервісного центру. Як це буде діяти, знає Наталія Литвиненко. Пирятинський райвійськомат невдовзі перейменують у територіальний центр соціальної підтримки та комплектування. Це вимога президента і Ради національної безпеки і оборони. Ними була розроблена програма на реформування Збройних сил у 2016-2020 роках, одним із заходів якої є переобладнання та реформування районних військових комісаріатів. На базі Чернігівської області одного району військового комісаріату був зроблений пілотний проект, де вони зробили ремонти, розроблені програми по переобладнанню цих військових комісаріатів. Це все зроблено для, скажімо так, для удобства окремих верств населення в їхньому обслуговуванні. Це військовослужбовці, військовозобов'язані, військові пенсіонери. Тобто все це зроблено для того, щоб людина прийшла, щоб вона не сиділа в чергах, там, не ждала ті довідки, тому що ми її тут оформляємо, це треба буде і з обласного військового комісаріата якісь довідки, щоб вона не ждала там неділями, чи два дня, чи три дня. Все це зроблено, щоб воно все вирішувалось тут на місці. Для переобладнання військкомату у територіальний центр соціальної підтримки та комплектування необхідно 500 000 гривень. Держава фінансову складову скинула на органи місцевого самоврядування. Голова бюджетної комісії міської ради Владислав Йощенко ініціював створення робочої групи, до якої увійшли представники райдержадміністрації, районної ради та ОТГ. На даний момент покладено саме прикро, що на місцеві бюджети, адже з державного бюджету на ці статті видатків коштів немає з Міністерства оборони і державного бюджету. Тому ми ознайомилися із ситуацією, що потрібно зробити, щоб у цьому році дійсно військовий комісаріат був переформатований в центр надання цих соціальних послуг. Відповідно, орієнтовно ми ознайомилися з переліком робіт, які потрібно зробити. Тепер потрібно остаточно визначитися з придбанням необхідних будівельних матеріалів, а також виконанням робіт, які потрібно зробити, щоб облаштувати даний центр. Тобто орієнтовна сума на даний момент, як озвучив Олександр Володимирович, керівник військового комісаріату, приблизно 500 тисяч, тобто 50 на 50 з місцевим бюджетом і районним бюджетом. Але це поки що сума орієнтовна. Комісія побачила, що відповідно до вимог законодавства потрібно виконати чималий обсяг робіт. Пандус біля східців, ресепшн для адміністратора, кабінети для юриста і соціального працівника, рекрутинговий відділ, який займатиметься залученням на контрактну службу. Усі приміщення потребують ремонту стелі, підлоги тощо. Я думаю, що якщо депутати вже відгукнулися, зробили тут виїзну комісію, то я думаю, що це все можливо. Тобто ждемо на позитивні рішення. Райвійськомат подав спільну програму до районної та міської рад. Їх мають до кінця березня розглянути бюджетні комісії.
Пирятинщина приймала 9-й щорічний семінар «Практичні аспекти місцевого самоврядування». Говорили про управління людськими ресурсами. Більше про це знає Альона Гуленко. Людський потенціал – основна складова роботи муніципалітетів. Правильно підібрані кадри забезпечують ефективність роботи. Саме цьому питанню присвячений семінар «Практичні аспекти місцевого самоврядування», що сьогодні розпочався в Пирятині. Участь у ньому взяли представники усіх областей України. Модератор заходу Віталій Загайний говорить про важливість таких семінарів. Дуже часто органи місцевого самоврядування недооцінюють питання кадрової роботи. Тобто ми не можемо знайти людину, але при тому всьому, коли ти цікавишся тим, а як ви здійснюєте пошук людей, то розумієш, що люди обмежуються просто своєю телефонною книжкою, телефонною книгою там, керівника апарату, голови чи там когось з керівників підрозділів. Це точно вже не той варіант, недопустима річ. Один момент, друга річ. А під час самого відбору, які ви здійснюєте певні такі технічні прийоми, які ви виконуєте, да? Чи даєте ви те саме ситуативне завдання? Чи ви просто поспілкувалися з людиною мило, приємно, 15 хвилин і все? Чи залучаєте ви психологам до цієї роботи? Ми почули про те, що, наприклад, тут в Пирятині є практика, коли залучаються фахівці вузького профілю. Це вірно, тому що коли ми добираємо спеціаліста у відділ, то треба розуміти, що цей спеціаліст має орієнтуватися от в вузькій темі, але орієнтуватися досконало. І це людина, керівник, менеджер, топ-менеджер ради, він нас зовсім не обов'язково має знати аж настільки бути глибоко в темі, як цей фахівець, якого добирають. Тому потрібні спеціалісти сторонні, які предметно, глибоко розуміються в темі, на яку підшковується відповідний працівник. І другою складовою нашого цього семінару є робота або питання, так зване людський капітал. Тобто це успіх громади – це не лише добра, успішна рада, добрі, якісні фахівці виконавчих органів цієї ради. Це і сама громада, самі громадяни. Це журналісти, це люди, які там складають, наприклад, там інститути громадянського суспільства, громадські організації в цій громаді. Це просто ті, хто приходять і голосують на виборах, обираючи депутатів та голову громади. Один з організаторів семінару – представництво фонду Фрідріха Наумана «За свободу в Україні». Пані Беата Апельт, керівник ліберального фонду, підкреслює, що для них цінність свободи найважливіша. Люди самі знають краще всього, що їм потрібно, що їм важливо, що їм корисно і як це робити. І якщо ми перекладаємо це на політику, це значить, що багато питань можна вирішувати краще всього на місцевому рівні. Діяльність фонду презентував Володимир Олійник, менеджер проєктів. Після цього відбулася панельна дискусія на тему «Людський капітал у місцевій громаді» або «Що робити, коли нема кому робити». У ході дискусії Лариса Кочур, керуюча справами Пирятинської міської ради, розповіла про досвід підбору персоналу для муніципалітету. Починаючи з 2015 року, ми зрозуміли, що взагалі-то управлінська структура – це щось таке органічне, яке може і повинно змінюватися, яке повинно зазнавати певних змін з набуттям повноважень особливо. Є повноваження, є відповідальність, так як ви сказали, пане Віталій, а значить треба підбирати відповідно і людей для виконання цих повноважень. Адже якщо говорити про децентралізацію, то ми розуміємо, що в першу чергу це наближення послуг до людини. Семінар продовжиться завтра. Учасники відвідають Пирятинський ЦНАП та Пирятинський сирзавод. На Пирятинщині на чверть знизилася захворюваність на грип. Від початку року захворіли 165 пирятинців. Серед них найбільше дітей. Цього тижня до лікарні потрапили 9 людей. Випадків смерті від грипу та ГРВІ не було. Зимові розваги тривають. Снігу радіють не лише діти, а й дорослі. У Петрівці Роменській Гадяцького району брати Володимир та Валерій Олексенки зліпили майже 10-метрового сніговика. На це витратили 9 днів. Це всі новини на сьогодні. Змістовних усім вихідних, а ми зустрінемося завтра, у суботу о 19:20. Нагадаю, відтепер новини на телеканалі «Пирятин» виходять щодня від понеділка до суботи о 19:20, а повтор о 21:05.